Відзвітували, проте винних не знайшли. Світ обговорює доповіді щодо катастрофи малазійського Боїнга, яку вчора оприлюднила Рада безпеки Нідерландів. Всі жадають конкретики, а офіційних результатів її практично немає. Зазначено хіба, що лайнера поцілили з території, яку контролюють сепаратисти. Втім, світова спільнота хоче офіційно почути, хто саме винен у трагедії. Реакцію на міжнародне розслідування збирав Борис Сачалко. Загалом реакція світу на звіт доволі стримана. Річ у тім, що висновок про трагедію – радше офіційне підтвердження очевидних речей, про які всі так давно знають. Ось про що говорить прем'єр Австралії. У цій доповіді не називають винуватців, але вона відкидає усі інші ймовірні причини падіння літака. І тепер всі знають, що його підбили ракетою, випущеною із бука. Уряд Австралії та США знав це ще 2014 року. Відсутність винуватців у звіті – головна теза світових ЗМІ. Доповідь про трагедію – це лише технічний бік питання. Наприклад, де вибухнула ракета, як розлетілися уламки літака, навіть натяку на те, хто винен, у повідомленні нема. Розслідування не стало визначати навіть достатньо теменного місця запуску. Назвали приблизно 320 квадратних кілометрів. Там не зазначено, хто контролював ці кілометри. Цього не витримали і голландські журналісти, і попросили принаймні трохи конкретики. Розслідування не стало визначати точної точки пуску. Для цього треба було б брати проби ґрунту та опитувати свідків. А це не є в компетенції Ради розслідувань з питань безпеки Нідерландів. Межі дещо коливалися, але це територія, яку контролювали проросійські сепаратисти. Якщо характеризувати загалом, то європейці про трагедію висловлюються вкрай обережно. Очевидно, винуватці катастрофи мають нести відповідальність. Цього вимагає резолюція Радбезу ООН 2166. Уряд Німеччини підтримує міжнародні зусилля у подальшому розслідуванні цієї справи. А от американці у висловлюваннях розкутіші. У представника Держдепу США сьогодні журналісти навіть перепитали, чи досі Сполучені Штати мають звинних у трагедії Кремль і сепаратистів. Це наше глибоке переконання, і воно залишається таким, хоча насправді в звіті напряму нікого не звинуватили. Але ми думаємо, що доповідь підтримує наші аргументи, які ми навели вже за два дні після падіння Боїнга. Російські ЗМІ всіляко заперечують і забріхують причетність РФ до трагедії. Вчора в Росії навіть запевнила, таких ракет, якою збили Боїнг, на озброєнні у війську вже нема, вони застріли. Втім, російські блогери виставили на показ фотографії. Ось Путіну показують буки з ракетою 9М38, такої самої поцілили і Боїнг. А ось цьогорічний парад на 9 травня в Читі. Тут буки також заряджені такою ракетою. Проте новішої, ось цієї, стара має кілька конструктивних відмінностей. Уже тепер, коли є звіт, міжнародна слідча група почала кримінальне розслідування. Шукає винуватців інша група, вона також міжнародна. Звіти обидві повинні оприлюднити вже наступного року. Що далі, розповів Андрій Гук, експерт з авіаційного права. Очевидно, що сепаратисти не могли мати таку зброю. І з українських частин вона була деактивована. Тобто відповідальність держави в будь-якому випадку наступить та, яка чи по необережності, чи по умислу. Андрій констатує, часто вибух над Донбасом порівнюють із вибухом Боїнга 747 над шотландським містом Локбері 1988 року. Тоді його в небі підірвали терористи. Слідство тривало 3 роки і зрештою таке натрапило на слід замовників у лівійських спецслужбах. Лише за 11 років Лівія погодилася видати обвинувачених і суд відбувся на нейтральній території – в Голландії. Нині сценарій може повторитися. Якщо будуть встановлені належні докази про те, що ці особи діяли під контролем, за вказівкою чи за допомогою якоїсь держави, відповідно, держава буде міжнародною спільнотою притягатися до відповідальності. Як правило, це закінчується так званими виплатами ексгратія, тобто виплатами, коли держава, не признаючи своєї вини, тому що це майже неможливо, але вона все-таки виплачує компенсації. Доки весь світ шукає винних, родичі загиблих уже виявили бажання судитися. І не з Росією, а з Україною. Про це повідомляє адвокат родичів Віру Меєва. Позиватимуться через те, що Україна не закрила повітряного простору над Донбасом. Про це у звіті написано. І у доповіді це єдине звинувачення хоча б комусь.